Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Серта, і ми починаємо. Кожному з нас дуже важливо зараз зберегти своє фізичне і психологічне здоров'я. Отож, потрібно знати міру і розуміти, яке навантаження потрібно давати на наш організм. І допоможе нам розібратися з цією проблемою і знайти в собі сили Юлія Орнаджі. Це тренерка, мотиваційна тренерка, тренерка зі скандинавської ходьби. І ми знаємо, Юля, що багато разів ви вже перемагали у різних змаганнях і кожного дня займаєтеся спортом і робите навантаження такі, які потрібні. Зараз чудово виглядаєте і можете нам всім зараз порадити, як же краще зберігати свою фізичну форму. І вона, звичайно ж, допоможе нам впоратися з психологічними травмами. Добрий день, дуже рада вас бачити. А перше, знаєте, що треба робити? Посміхатися. Бо наш фізичний і емоційний стан, вони так поєднані, що якщо ми починаємо наш день з посмішки, то вже якось буде з нами добрі справи, буде чудо. І ми повинні розуміти, що ті схеми, коли, мабуть, от раніше тренування, алгоритми, якісь дії, які були з нами до цих важких часів, вони можуть і не працювати. І нам потрібно, по-перше, почути, що зараз хоче наше тіло. Яке навантаження хоче наше тіло. Можливо, сьогодні треба лише пройти пішки. А можливо, ви завжди бігали дистанцію 10 кілометрів, але сьогодні вам хочеться 5. І це є головне – відчути свою потребу сьогодні. А ще дуже круто, коли ви відчуваєте відповідальність не лише за себе, а ще за когось. Тому що не завжди зараз вистачає мотивації робити, так? Питання, навіщо мені зараз це, існують. І коли ми маємо відповідальність не лише за себе, але й за подругу, за дитину, яка чекає на прогулку, то вже буде діло. І буде тренування. Юль, от знаєте, я завжди розуміла, що у ваших сил вистачить не лише на тих людей, які приходять тренуватися, а на більшу кількість, на тих, хто дивиться, хто слухає, хто може бути замотивований. І ось ті сили ви десь берете, ви їх акумулюєте, ви звідкись набираєтесь. Хотіла запитати, як навчитися чому? Ну, розумієте, енергія не звідки не береться, нікуди не дівається, то є колективна енергія. І буває таке, що і в мене не є тих сил, доки я не з'являюся на тренуванні. А там вже діє якийсь колективний разум, колективна енергія, колективні посмішки, колективні погляди. І це починає працювати, і це дивовижно. Я була присутня в цьому році вже під час цього становища на декількох тренувань. Це були відкриті тренування для діточок з футболу. І на ньому були присутні більшість – це діти-переселенці. Я вам скажу, що дуже вражає різниця стану дітей до тренування і після. Їх оченята до тренування, коли вони трошки злякані, трошки не розуміють. І вони вважають, що вони одні, розумієте, що існує він і Всесвіт. А після тренування він розуміє, що існує він, ще 300 таких діточок, як він і Всесвіт. І йому вже не страшно. І вже починається якесь нове життя, новий погляд, нова віра у те, що буде все добре. Так ми своїм кроком робимо один поштовх. А коли нас багато, то це вже рух, розумієте? Рух у спортивне життя, рух у ентузіазм і, головне, віру, що
все буде. Отак вас слухаєш, дивишся на вас і розумієш і справді, що таки буде все добре. Пригощайтесь чаєм, Юлечка. Ми, знаєте, зараз бачимо багато таких людей, яких раніше могли на вулиці не помічати. От я вчора бачила на зупинці одного хлопця, такий спортивний. Він стояв, чекав світлофору і займався в той час. Тобто йому зупинятись не можна. І я побачила, як він рвонув після того, як світлофор переключився вже на зелене світло. Він почав швидко рухатись і далі побіг. Тобто такі люди є в нашому місті, які займаються собою. Вони витримують навантаження навіть у спеку. І я думаю, що їм це допомагає впоратись з внутрішніми проблемами і з внутрішніми психологічними станами. А це дуже важливо. От це той приклад, про який ви вже говорили. Про того хлопчика, про тих дітей, які приходять і бачать, що вони не самотні, що є поруч дуже багато людей, які можуть їх підтримати і об'єднуються для того, щоб вже побачити оту силу єдності. Оце найголовніше зараз. А з приводу тренувань з скандинавської ходьби, вони також зараз продовжуються. Я знаю, що українці поїхали на міжнародні змагання, вибороли там дуже класні результати. От про це розкажіть іще зараз. І як в майбутньому? Чи плануються такі заходи? Чи є щось, що могло би людей стимулювати для того, щоб займатися і далі? Україну зараз вітають у всьому світі дуже круто. І просто приймати участь – це вже є великий крок, бо саме тренування, всі розуміють, що процес тренування був дуже порушений, грубо порушений. І так, як наші хлопці, дівчата, діти виступають, то є велика повага до їх сили, і міжнародні змагання тривають, вони будуть тривати. Я знаю, що планується Кубок України у цьому році. Дай Бог, щоб сталося так. Це. Так. Наші спортсмени у всьому світі молодці. У Польщі вони займають дуже кльові, серйозні і місця, і отримують величезну підтримку від польських колег. Угу. Ну, зараз, незважаючи на те, що програми закриваються в багатьох країнах, і ми розуміємо, що не можна стільки часу це утримувати, якийсь ще, може, відсоток залишається, але українцям треба дбати про себе самим, вже так треба працювати, для того, щоб ми могли жити у війну і мати якісь можливості, незважаючи ні на що. І спортсмени так само. Спортсмени так само, їм треба тренуватися і дивитися вперед, в майбутнє, мати результати. От ви казали, що результати зараз можуть не завжди бути такими, як колись були. Може, треба прислухатися, треба дивитися, думати, що тобі краще підходить зараз. Можливо, не треба таких дуже серйозних навантажень робити, бо можна і не витримати. Як зрозуміти, що вам потрібно? Якщо ми просто непрофесійні спортсмени, так? Ми займаємося спортом, і ми не маємо великих амбіцій, так. Спортивних. То і не є великих навантажень. Тобто все може змінюватися зранку. Сьогодні я потребую тиші, і я побігла сама. Завтра я потребую і підтримку друзів, і ми побігли командою. Післязавтра я потребую розтяжки, якісь плавні тренування, я прислухаюся до себе і я це роблю. Зараз так треба відчувати свій стан, а якщо ти є професійний спортсмен, то там така витримка, що вони зобов'язані підтримувати свій календарний графік, прокидатися, дивитися, яка чудова погода, яка б вона не була, вона чудова для тренування. І робити те, що вони запланували, бо це є мета. Юль, ви їздили за кордон, так, трошки? Були якийсь час? Чи як у вас взагалі? От як ви вирішили поїхати, чи залишались тут в Дніпрі? Ми вирішили поїхати, але ми залишилися в межах України і відвідали чудове місце у Закарпатті, місто Хуст. Місто Хуст славиться чудовим легкоатлетичним стадіоном.
Займались там спортом. І ми займалися там спортом, так. По-перше, я просто людина. Що я зробила? Я знайшла справу для своїх діточок. Я їх записала на легку атлетику у місті Хуст. Бо я розумію, що перше для діток треба навантажити їх так, як вони звикли. Бо це є постійність, а постійність є спокій. І коли ми зробили регламент дня і з'явилися тренування, то вже і я відчула кайф від цих тренувань. Але це треба було зробити. Тобто це рекомендація така для усіх батьків, які до того, як їхні діти опинилися, наприклад, в іншій країні чи в іншому місті, вони до того займалися, наприклад, їхні діти мали якісь навантаження чи ходили у секції, відвідували якісь клуби. Тепер вони не знають, чим займатися. Я знаю, багато є танцюристів, от, які переїхали в інше місто і чи в іншу країну, і їм дуже важко знайти. Ну, це, по-перше, колектив. Треба якось влитися в той колектив, треба показати свої вміння, треба взагалі себе трошки перебудувати. Але нічого, але все одно треба це робити. Так. Вдома сидіти і думати, що це тобі ну, такий проміжок залишається і нічого, нічим не займатися не можна ні в якому разі. Тому що можна випасти з того стану і дуже важко буде повертатися. Так, тренування. Так. Це треба, те, що ви треба, сказали. Треба відновлювати свій графік. Це не важко. Треба відновлювати у тих рамках, яких це можливо? Мабуть, навіть вдома можна запам'ятати рухи, схему чи щось, що ти знаєш вже, і робити це кожен день. Якщо знайшли колектив, це дуже круто. Якщо не знайшли, можна знайти час для себе. Час обов'язковий повинен бути, так, 15 хвилин зранку. От ви прокинулися, 15 хвилин позайматися будь-якими вправами, зробити навантаження для себе, можливо, розробити навіть свою індивідуальну програму. Це теж дуже важливо, і багато людей можуть це зробити. Взяти трошки від одного фітнес-тренера, наприклад, деякі вправи, від іншого. І, звичайно, можливо, у вас вийде зробити все, а можливо, щось поки що для вас недоступно, але згодом все вийде. Це дуже цікаво, тому що коли ви починаєте розробляти для себе програму, ви починаєте вивчати всю інформацію, у вас не дуже є час шукати інформацію, яка зараз багато про війну. Тобто ви поринаєтесь у світ спорту вже зараз, хоч ще нічим не займаєтеся, але вже поринаєтесь. І воно затягує, затягує, затягує. З'являється цікавість, з'являється мотивація, з'являється результат. А Юль, а чим ви мотивуєте зараз отих діточок-переселенців, от з якими ви спілкуєтесь, тих людей, які переїхали, в яких зараз немає можливості займатися так, як вони це робили раніше? Чим можна їх замотивувати і як їх повернути до звичайного життя? Ви знаєте, я, мабуть, нічого їм не розповідаю. Я не вважаю себе розумнішою за них. Я просто починаю тренування. Починаю їх так, як звичайно починала. З посмішки і з добрий день. І завершую я завжди, ви великі молодці. Тому що слів багато і насамперед, нам дуже важко зрозуміти положення, в якому вони зараз знаходяться. Але я можу зробити якісне тренування. Я можу зробити так, щоб вони втомилися. Я можу зробити... А це треба. Я можу зробити так, щоб деякий час вони не міркували на якісь болючі теми, а думали лише про своє тіло, про мить зараз. І, мабуть, я це роблю з таким відчуттям, щоб вкласти в них ну, от 100% енергії, сонечка і віру, що в них все буде добре, що коли завершується тренування, мабуть, для мене головне, щоб вони посміхнулися.
Я бачила, як ви тренуєтесь, і справді це велике диво дивитися за вами просто, як ви це робите. А якщо ще й приєднуватись і бачити, на що ви звертаєте увагу, як ви можете поправити щось, що може бути не так, як ви мотивуєте і скільки у вас вистачає сили для того, щоб ці люди також отримували від вас заряд енергії, то тут 100% впевнені, що все буде добре. І психологічний стан покращується дуже добре. Можна порівняти початок тренування і кінець. Так. І це вже інша людина. Так. Я не лише була на тренуванні зі скандинавської ходьби, я була якось на тренуванні як волонтерка танцювальна для жінок-переселенців. Це чудо, що відбувається з дівчатами, які годинку протанцювали. Починається завжди дуже важко. Вони соромляться, вони не дуже хочуть, вони не розуміють, навіщо ми взагалі тут зараз зібралися. Але через годину вони мають ці гормони. Розумієте, треба почати діяти. А далі вже працює біохімічний складний такий процес, який народжує нові якісні емоції, так, гормони ендорфіни дають нам відчуття радості і щастя, і на деякий час всі проблеми залишаються позаду. Юль, наостанок хочеться закликати усіх людей, щоб вони обов'язково займалися собою. І незважаючи ні на що, все одно це допоможе нам почувати себе краще. В будь-якому випадку, чи це жінка, чи це чоловік, чи це діти, чи це люди старшого похилого віку. Всі разом. Всі, так. Всім треба братись і робити вправ хоча б 15 хвилин в день, починати з цього. А далі вже, якщо є можливість, піти в секцію якусь. Зараз багато чого в місті працює. Є багато програм волонтерських. І ось, Юля, ви знаєте, куди можна звертатися, як можна знайти те, що вам потрібно. Можливо, хтось хоче танцями, хтось футболом займатися, так? Це ж може бути за бажанням. Так, і за інтересами. Можна і те, і друге, і якомога більше, щоб кожен день, тоді взагалі за best. Так, треба дізнаватися, зараз дуже багато клубів, які відновлюють свою роботу. І волонтерських компаній, які допомагають знайти. Тому треба шукати. Зараз так важко мені зорієнтуватися, з якої секції, де можна отримати безкоштовну допомогу від волонтерів. Але впевнена, що це можливо. Треба трошки пошукати, трошки задатися цілі. Ну так, Юль, дуже дякую вам, дякую, що ви так багато роботи зараз робите і наділяєте людей енергією, силою і вірою. Це що найголовніше. І дивлячись на вас, можна зрозуміти, що є сонце, є світло, є та посмішка, і вона справді буде нам допомагати в усьому. І наближати кожен день до перемоги, до світлої, щасливої України. І ми в це віримо, знаємо, що все буде добре. Юля, тож будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, раду займатися вам спортом і набиратися сил разом з тими людьми, які приходять до вас і разом з вами тренуються. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.